моєму YouTube каналі вже виходив відеоролик про караоке на Майдані. Для тих, хто досі не дивився той відеоролик, буде посилання під цим відеороликом. Усі знають про відомий музичний телепроєкт, який зробив музичну фабрику зірок українського шоу-бізнесу під назвою «Шанс», в якому переможець попередньої музичної телегри «Караоке на Майдані» отримував свій зоряний шанс закріпити свій успіх у проєкті «Шанс», в якому продюсерами були нині покійний Кузьма Скрябін, Наталя Могилевська, Володимир Бебешко тощо. Найвідомішими учасниками проєкту «Шанс» є Віталій Козловський, Павло Табаков, брати Воєвудські, жіноче тріо «Шанс» тощо. Музичний телепроєкт «Шанс» транслювався з 28 вересня 2003 по 6 червня 2008 років на телеканалах «Інтер» та «1+1». Підписуйтесь на мій YouTube канал і тисніть мені вподобайки.